Аксон. Універсальний торговельний апарат для роздрібного продажу кількох типів невеликого за розміром товару. Компактні габарити дозволяють встановити Аксон на вхідних групах у приміщеннях поряд з рецепціями, в нішах, поруч з ліфтами, навіть на сходових клітках. Аксон дозволяє створити автоматичну точку продажу, яка працює в режимі 24/7. Досвід наших партнерів показує, що інвестиції в Аксон повертаються доволі швидко. Аксон працює в режимі Master. До нього можна підключити до 32 інших апаратів. Це дозволяє зробити цілий магазин з одним платіжним модулем. Аксон дозволяє продавати товари різного розміру. Заповнення товаром швидке та зручне. Власне програмне забезпечення відкриває необмежені можливості для вашого бізнесу. Дистанційне керування та моніторингу здійснюється з телефону або комп'ютера у реальному часі. Авангард – єдиний виробник вендінгового обладнання в Україні. Як виробник ми надаємо повний пакет послуг. Виробництво, гарантію, сервіс, навчання, безкоштовне оновлення програмного забезпечення. Авангард – це надійний партнер вашого бізнесу. Авангард – інновації, кастомізація, сервіс.